Елеватор у селі Низисумського району будували з нуля, розповідає керівник підприємства. Звели за рекордний строк – один рік. Нині в експлуатацію введена першу чергу потужностей, другу планують запустити наступного року. Стоїмость трудно сьогодні сказати, оприділити по стоїмості, ну, це свише 10 мільйонів доларів. Проєктом було предусмотрено будівництво зернового комплексу мощністю 120 тисяч тонн в год. Було прийнято рішення, так як сжаті сроки, щоб успіти до уборочної кампанії, було прийнято рішення запустити першу очередь. Це 60 тисяч тонн. Тут працює 92 фахівця, більше половини з них – мешканці низів. Елеваторне господарство залучило 100 тисяч гривень у розвиток інфраструктури села, а також здійснило вартісну реконструкцію газопроводу та залізничного переїзду. Відремонтована також дорогу до населеного пункту. Посадовці говорять, збільшення елеваторних потужностей – один з головних пріоритетів галузі, який обумовлений гарними врожаями. Вже відкрито елеватор у Білопільському районі, збудовано другу чергу у Роменському, збільшуються потужності у Краснопільському та Великописарівському районах. Ми розуміємо, що якщо ми в поточному році десь отримаємо 3,8 мільйона тонн зерна, це чисто зернових, плюс 400 тисяч тонн соняшника і плюс 100 тисяч тонн сої, понад 100 тисяч тонн сої, ми розуміємо, що це понад 4 мільйона. Рахуючи, що в господарствах, на місці, в містах склади не більше, ніж на мільйон тонн, необхідно мати як мінімум 3 мільйона тонн одночасного зберігання елеваторів. Окрім цього, зазначає Юрій Костюк, у Сумській області продовжується реконструкція овочосховищ і тваринницьких ферм. Працюємо з аграріями, працюємо з інвесторами. І на сьогоднішній день вже в 111 інвестиційних проєктів вкладено понад 650 мільйонів гривень. Це значна сума, особливо враховуючи ту ситуацію, яка на сьогоднішній склалась в країні, коли інвестори, скажімо так, з дуже запаскою відносяться до інвестування в українські об'єкти. За 9 місяців року агробізнес Сумщини вклав у розвиток інфраструктури територій, на яких працює, більше 16 мільйонів гривень. Також не стоїть осторонь проблем армії, допомагає продуктами та ремонтом військової техніки. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ.